Грінпіс передав німецькій пресі 240 сторінок секретних документів, які стосуються угоди про вільну торгівлю між США та ЄС. На думку екологічної організації, ці документи доводять факти тиску на Брюссель. Сполучені Штати погрожують: хочете продавати у нас свої автомобілі, купуйте більше нашої сільгоспродукції. Річ у тому, що в угоді США вимагають від ЄС забороняти імпорт лише тих американських продуктів, шкода здоров'ю від яких науково доведена. Нині ж Європа не дає продавати у себе на ринку будь-які генномодифіковані та оброблені гормонами продукти. Переговори про трансатлантичне торговельне партнерство не прозорі. Йдеться не про торговельні секрети, а про захист довкілля та прав споживачів, а також про захист трудових прав півмільярдного населення Європи. Водночас за цю угоду виступають підприємці та економісти. Вони запевняють, зона вільної торгівлі дасть змогу німецькому бізнесу заощадити мільярди євро на митах. Ухвала цієї угоди дозволить зберегти робочі місця, які безпосередньо залежать від експорту. В Німеччині це кожне четверте робоче місце. Крім того, угода дасть можливість ще більше збільшити виробництво товарів, призначених для продажу в США. Відповідно, можна буде створити нові робочі місця. Втім, критики угоди побоюються, що за рахунок здешевлення продукції в обхід норм ЄС американські корпорації зможуть витіснити з ринку багатьох місцевих виробників. Згідно з опитуванням, кожен третій мешканець Німеччини виступає проти угоди.